Вітаю всіх, хто зараз дивиться це відео. Зараз ми будемо розігрувати наш подарунок, який обіцяли. Отож, всі, хто подивився на це відео, лайкнув його і поставив плюсик у коментарях. І зробив це до 12 жовтня, до 12 години. Але після 12 години ніхто плюсики не ставив. Ось. Той стає учасником розіграшу, ну, дійсно згадаю, що він є підписником каналу газети «Є». Отож, як бачимо, в нас є 34 коментарі, це ось ці всі люди. Ми їх окремо вже взяли в списочок, щоб було швидше. Зараз ми цей списочок, це всі 34 учасники. Зараз вводимо в цю систему random.org. І саме ця система випадково просто обере нам переможця, хто стане переможцем. Давайте спробуємо. От натискаємо на кнопочку, зараз натиснемо randomize і знаємо ім'я переможця. І в нас переміг Алекс Дмитрієв. Давайте перевіримо. Так, Алекс Дмитрієв, де така людина з плюсиком тут під коментарями. Зараз ми маємо перевірити все ж таки, чи дійсно він є підписником газети «Є». Ось є такий. Так, Алекс Дмитрієв. Ми перевіримо тут. Так, Алекс Дмитрієв. Натискаємо, от заходимо на його профіль. Ну, в підписках є газета «Є». Дійсно є він нашим підписником. Отже, ми вітаємо Алекса. І що ж, тепер чекаємо від нього саме з цього аккаунту. Ця людина під цим ім'ям з цього аккаунту на Ютубі має написати нам на наш аккаунт в Ютубі, ну, свої якісь координати, з якими можна зв'язатися з нею, і ми тоді домовимося, як ми передамо приз. А приз — це навушники з мікрофончиком, які підійдуть як для ноутбуку, так і для планшету чи мобільного, ну, смартфону. Тобто все, що можна буде спокійно дивитися в YouTube з телефону, собі в наушниках. Ось, ну, такий подарунок. Все ж, будемо дякувати всім. Дякую всім, хто взяв все ж таки участь у розіграші. Дивіться наше відео. Підписуйтесь на наш канал, хто ще цього не зробив. Дякую всім за увагу. До зустрічі.